Ця війна у нашій країні. Ви серця свої не вберегли і полегли за Україну. Уже шостий рік поспіль Україна відзначає головне свято українських воїнів не за календарем країни-агресора, а 14 жовтня на Покрову. У День захисника зранку на алеї пам'яті біля Дніпропетровської ОДА зібралися ветерани АТО, родини загиблих воїнів та всі небайдужі, аби вшанувати мужність і героїзм українських бійців. Це, звісно, дуже важливо, в першу чергу, для того, щоб ми могли пам'ятати тех, кто защищал нашу страну, суверенитет и независимость нашей державы. И в то же время мы должны как бы помнить о тех, кто там остался, тех, кто не вернулись сюда. Урочистості почали з хвилини мовчання. Священники Православної церкви України відслужили панахиду. Обласна влада та рідні полеглих захисників поклали квіти до пам'ятного каменю і стел з портретами загиблих. Мій син Дмитрій погиб під Водяним, захищаючи свою Україну. Зараз ми всі відмічаємо цей праздник. І дуже важко, але ми всі зараз тут. Виходить, що день захисника вітчизни, а також Покрова. І ми зараз усі тут, всі батьки, хто зміг приїхати сюди, бо наші діти загинули за вільну Україну. Іван втратив свого сина в боях під Мар'їнкою на Донеччині. З початком російської агресії проти України хлопець поїхав на передову добровольцем. Батько каже, попри розуміння можливих наслідків, сина від такого рішучого кроку не відмовляв. І сьогодні його переповнюють відчуття гордості за свою дитину та віра в те, що син загинув недаремно. Дякінка, хто піде, крім мене? То, як не я, довжен там був. Не всім так судилися, будь живими. Війна є війна. Бувають погибли, мертві, ну а що? Таке діло. Завершились урочистості ходою, до якої долучилися військові, бійці добровольчих батальйонів, нацгвардійці та поліція. Люди пройшли маршем центральним проспектом міста до найвищого в Україні флагштока. До учасників могли приєднатися всі бажаючі. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».